Вітаємо всіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Хтось чекає на Святого Миколая, хтось на Діда Мороза. Хтось святкує Різдво 25 грудня, хтось 7 січня. Але всі сходяться у думці, що зимові свята – це чудово. Тому і наш сьогоднішній випуск будемо намагатися зробити святковим і веселим. А у гості запросили Ольгу Лищову, директорку художню керівницю Запорізького муніципального театру лабораторії ВІ, і поговоримо з нею про те, як в театрі пройшов рік 2019 і які плани на наступний рік нас чекають. Тож, поїхали. Справжнє мистецтво ніколи не має бути обмежене жодними рамками, жанрами чи формами. Власне, таку назву «За рамками» і носить виставка, яка нещодавно відкрилася у арт-галереї Ольги Гречухи. Лялькарі із різних міст України у арт-інсталяціях поєднали свої роботи із роботами відомих сюрреалістів. Як це відбувалося, подивилися наші кореспонденти. Не треба обмежувати себе рамками. Так вважають майстрині з творчого об'єднання «Біла птаха», які презентували нову виставку в арт-галереї Ольги Гречухи. На виставці представлені роботи 14 майстрів-лялькарів з містами Літополя, Харкова, Северодонецьку, Києва, Запоріжжя, Кропивницького. Як основу для своїх арт-інсталяцій автори виставки використали полотна художників-сюрреалістів та винесли фрагмент картини за її рамки. В нашому повсякденному житті ми ж всі з вами дотримуємося якихось норм, правил, там, законів, писаних чи не писаних. Тобто обмежені все рівно якимись та рамками. Тому ми захотіли дати можливість нашим майстрам вийти за ці рамки. Картини, за якими створювались роботи, майстрині обирали самостійно. На підготовку цього проєкту пішло 3 місяці. Наталя Блюсюк, майстриня творчої студії, створила ляльку Беллу з білим коміром. Це дружина відомого художника Марка Шагалла, яку він вважав своєю музою. І майстрині захотілося відобразити щирість та інтелект жінки, яка може надихати та любити по-справжньому. Перша дружина була Белла, і вона була його музою. Муза, завдяки якій він створював неперевершені роботи, пронизані любов'ю до неї. І вона все життя його була музою, і постійно його надихала на ось такі картини, шедеври. Я вважаю, що кожна жінка може стати музою, тільки тому, що вона народжена для цього. Кожна жінка. Ось вона народилась, і вона вже чиясь муза. Господарка арт-галереї та лялькарка Ольга Гречуха за основу своєї інсталяції під назвою «Завтра» взяла картину запорізького художника-сюрреаліста Олександра Усачова. Зазначає, роздуми автора картини близькі їй самі. Кожен новий день несе щось непередбачуване та неймовірне, але поки це настане, залишається лише мріяти та сподіватись. Я, ви знаєте, художниця, яка любить такий шлейф незавершеності у всіх своїх роботах. І мені здається, що ось ранок, який передано на картині, це найбільш такий шлейф, знаєте, ось на весь день. Тобто ти ніколи не знаєш, яким у підсумку буде твій день. Керівниця студії «Біла птаха» Віра Бочар у створенні своєї інсталяції «Забуття» також надихнулась творчістю Олександра Усачова, проте навмисно не зробила маску на обличчі дівчини, яка на його картині. Маска – це ж взагалі-то якийсь бар'єр, да, скажімо так, щоб не показати свої почуття. А в своїй роботі я, звісно, зробила ляльку без маски, я дала їй обличчя, дала ж... Я хочу сказати, що деякі речі ми не повинні забувати. Дала обличчя, да, тому що ми повинні пам'ятати, тим більше ми не можемо забувати своє минуле. Скажімо так, хто забуває своє минуле, у нього нема майбутнього. Тому я хочу сказати, що да, ми можемо, звісно, забути щось для себе таке
Ну, що нам треба, потрібно забути, але ми повинні пам'ятати деякі речі, які важливі для нас. Виставка «За рамками» вдало демонструє сутність сюрреалізму, коли розриваються не тільки логічні зв'язки шляхом зміни їх на суб'єктивні асоціації, а й розширюються межі самої картини. Тут акцентується увага на конкретних образах, а відповідно змінюється їх сприйняття. Але картина поряд з інсталяцією чи інсталяція поряд з картиною, що з них є доповненням в цій експозиції, кожен вирішує самостійно. Виставка «За рамками» триватиме до 23 лютого. Отже, сьогодні гостею рефрену буде Ольга Лещова, директорка, художній керівник Запорізького муніципального театру лабораторії ВІ. Привіт, Ольго. Привіт. Радий тебе знову бачити у нас на програмі. Ну і дуже-дуже багато подій. Можемо підсумковувати, як рік завершився, але нещодавно у вас дуже важлива подія відбулася, дуже важливі гастролі. Давай з цього розпочнемо, розкажи, що це було. Так, ну перший раз ми поїхали ще у 2017 році на ці дуже важливі гастролі. Самі того не розуміє, коли ми туди поїхали, ми ще не знали, що це, куди і як. Перший раз було страшніше, ніж другий, коли ми їздили. І зараз ми поїхали другий раз вже з виставою «Косів очі, хоробре серце». І ще тоді, в 2017 році, коли ми приїхали до Запоріжжя, ми зрозуміли, що на сьогодні це найважливіші гастролі. Там не треба якісь гроші заробляти, не треба якось там себе піарити, але коли ти їдеш до діточок у сіру зону, і чим ближче ти до сірої зони і туди в глибину, тим тихіше діти. Вони не такі, як у нас. Вони, це у нас баловані діти, що і подарунки є на Святий Миколай, на Святого Миколая, подарунки на Новий рік, а там діти радіють в шоколадці і радіють тому, що ми на них звернули увагу, що ми подарували емоції. В акторському плані складно працювати, бо ти не можеш в півножки працювати. Ти віддаєшся кожну виставу максимум і ще трішечки більше, тому що треба до них пробиватися. Давай зауважимо для тих, хто, може, не зрозумів, що це були гастролі у зоні проведення ООС. Донецьку область у рамках проєкту «Арт-перемір'я», національного проєкту за підтримки Об'єднаних сил України, за підтримки військових України. Все це було на благодійних внесках, ми нічого на цьому не заробляли, ми лише в 2017 році зразу сказали, що ми поїдемо. Це дуже складно, це складно. Ми виїжджали о 4 ранку і приїжджали десь о 19 вечора, весь день ти в автобусі, там граєш, їжечком бігаєш, покупаєш чебурек, потім сідаєш знову в автобус, їдеш далі. Там ми викладали в нашу соціальну групу фото, там є і мінні поля, там неможливо виходити. Ми приїжджали всі, там розстріляний Слов'янськ, приїжджали Холодний Яр, були ну, майже у всіх точках, які колись були вогняні, чи як. І все це якось так давить трішечки на психіку. І коли ти приїжджаєш до Запоріжжя, а ще до Нового року десь тиждень, а на подвір'ї в тебе петарди стріляють, і люди радіють, що скоро Новий рік. А там стріляють гармати, стріляють очереді. Да? Тоді ти ходять, і да, вони навіть не звертають на це увагу, бо вони це кожного тижня, кожного дня чують, і від цього стає страшно. Як діти реагують, чи відрізняються реакції дитячі від тих, до яких ви звикли у нас? Так, вони першу десь частинку сидять дуже тихо, слухають. Потім, ну, як всі діти, вони завжди відкриті, вони починають заводитися, потім їх вже неможливо зупинити. І в кінці вони отримують емоції, і навіть нас пізнавали, коли ми стояли, вже розгримувалися, я вже не була їжачок, і лисичка вже не була лисичкою. А вони підходять і впізнають і кажуть, о, лисичка була хитра, їжачок теж, хоча ми стоїмо як цивільні, ми вже не актори. І вони впізнають, і обнімають, і оці обійми навіть однієї дитини, яка там підійшла, і обняла, і сказала дякую. Бо там досі російськомовні люди живуть, спілкуються російською мовою.
мовою. Але коли дитина, почувши українську казку, яку ми, звісно, на це розраховуючи туди і повезли українською мовою, він підходить, каже дякую. Скільки всього вистав за три дні? В цьому році ми підготували з нашим театром 6 вистав, які об'їздили. Це було по 2 вистави кожного дня, бо дорога займає дуже багато часу. І десь нас побачили біля 3000 діточок, маленьких глядачів. Ми були як і в ДК, де це були дитсадочки і школи, так ми були в Парасківці, це школа-інтернат для з вадами розвитку діточок. Ну, мене вразило те, що я поїхала в цю школу, я не бачила в Запоріжжі такої школи, я не бачила там в Києві таку школу. Нам директор цієї школи провів екскурсію, і ми подивилися, що якщо людина хоче що-небудь зробити, особливо для дітей, вони там знаходяться тиждень, то він зробить все. Він за рік і стадіон зробив, і футбольне поле зробив, і літню станічну майданчик зробив. І він іде про це все. Це дуже тяжко це все зробити. І діти, вони розуміють, що їм залишається лише вчитися і отримувати якісь знання. Там нова українська школа, перший клас, коли у кожного першокласника є ноутбук свій, є і іграшки, є і стіл, є інтерактивна дошка. Не в кожному, мабуть, ну, в кожній школі у нас є таке. Але вони це зробили, і нас це вразило. Хоча ми грали, нема там великої актової зали, там є лише спортивний зал. Але ми пристосувалися до всіх можливостей, до дуже маленької сцени в музичної школі в Красногорівці до спортивного залу. Ну, я, наскільки зрозумів, якщо це вже другий рік це відбувається, це вже стає традицією наступного року. Планували? Ну, у мене завжди під кінець року, я так завжди робила, що треба робити щось благодійне, щось дарувати, щоб в майбутньому щось отримувати від світу, мабуть. І так воно склалося. Ми хотіли раніше поїхати, ще в жовтні, але так склалося, що поїхали саме на Святого Миколая туди. І все складається так, як воно повинно складатися. І якщо в наступному році ще будуть у нас, то ми поїдемо знову на гастролі з іншою казкою, з нашої нової «Дивоцвіт» і повеземо її туди. Хоча це дуже важко всіх зібрати, повезти, показати, перевдягатися, але це нас формує. Ми як ці мистецькі вояки якісь такі. І вразило мене те, що спочатку, мабуть, ще в 2014 році дуже багато театрів туди їздили і щось пропонували, і вистави, концерти, і ну, різні програми. Але зараз, спілкуючись з тими людьми, які там живуть, вони і досі всі виїжджають туди, ну, у всіх різний час. Дуже багато покинуто домівок, нема роботи, нема навіть чим там займатися. І ми вже, ну, одні, мабуть, в цьому році приїхали до цих міст, більше нікого й не було. Бо Краматорськ – це такий, там все добре, там і приїжджають, і показують, а от ці покинуті такі СМТ, села, там школи, до яких не доїжджають люди. Мені здається, що, мабуть, нам всім потрібно на це звернути увагу, якщо є така можливість, то їхати туди. Бо ну, ці діти ростуть, народжуються нові діти. Ці діти, коли ще почалася війна, вони скоро підуть в перший клас. І їм треба щось бачити, бо їм потім жити, і ми будемо дивитися, як наша країна буде розвиватися. Як актори ставляться до цієї ініціативи? Чи підтримують, чи, ну, чи може це якось примусово? Ні, вони спочатку мене не зрозуміли, коли я сказала, що ми поїдемо. І сама там не була, навіть не знала, чого чекати. Але ж коли ми приїхали вже з першої поїздки, всі сказали, що це найголовніші гастролі. І зараз мене підтримують, я тільки виходжу, кажу, їдемо до сірої зони, до АТО. Всі кажуть, да, збираємося і їдемо. Всі розуміють, що треба з собою брати, як вдягатися, що, як складати цю декорацію, ну, вже було все по хвилинах. А перший наш показ ми навіть за 10 хвилин перевдяглися, вистроїли декорацію, показали, бо нас чекало 500 діточок в залі. А там траси, дороги, там дуже розбиті дороги, ми просто не встигали доїхати. Зараз це все вже розуміють люди і все роблять. І, як я казала, там ще у них на прес-конференції, що ми це робимо за покликом серця. У нас тут щось болить, і ми хочемо це тим, що ми вміємо,
донести до нашого підростаючого покоління. Ти так вже двома словами обмовилася про нову казку, яка чекає зараз, можуть її запорізькі дітлахи подивитися. Так, у нас вже відбулася прем'єра 25 грудня на Різдво. І казка у нас така дуже весела, музична. Там задіяно майже всі актори нашого театру і студенти, які зараз у нас працюють в театрі. Там дуже специфічно у нас Ростислав Анисійчук. Но бачиш реакцію глядачів, то дорослі і дорослі сміялися, і діти. І дорослі навіть гучніше аплодували, ніж діточки. Казка така, у нас інтермедія перед казкою є, невеличка, «Кошенята-мошенята» називається. А потім ми вже Дід Мороз, Святий Миколай дарує цю казку. І всі мають змогу подивитися ось 28-29 грудня її, а потім вже у новому році з 3 аж по 9. Тож запрошуємо всіх. Цього року трупа зазнала оновлення. Як нові актори вливаються в колектив? Чи вже можна їх побачити на сцені? Їх можна побачити, але це все так складно. Ну, я розумію, що це нова кров завжди потрібна у театрі. Але не розумію, ну, ми якось навчалися у світі. Ну, мабуть, так всі кажуть, і актори, там, і директора, що ми колись навчалися, ми були трішечки інші, а ці зараз приходять, раніше вони... Раніше було краще. Да, раніше було краще, але просто це життя театру, хтось полишає театр, їде там до Києва шукати себе, це нормально абсолютно, але ми витрачаємо час вже на ввод або відновлення вистав, ніж щоб створити іншу, бо кожна людина, кожен актор, актриса, які приходять в театр, приносять щось своє, і ми розуміємо, що ми будемо створювати щось нове. Але зараз дуже мало. Ну, це, мабуть, один із факторів – це маленька заробітна плата і відношення студентів до, що робота – це вже робота, це служба вже в театрі, ніж навчання. І їх пріоритети, які вони вистроюють, це, ну, їхня справа, вони, мабуть, і навчаються. У нас дуже зараз, мабуть, формується новий колектив, бо, ну, старічки, як то кажуть, вони є і будуть. І я навіть йшла сюди і думала, що специфіка нашого театру, великий театр, ти приходиш, і там це так, якщо хтось щось не робить, це може бути непомітно. Але у нас, коли хтось щось не робить, це помітно, і значить, за тебе це роблять інша людина. І це якісь там ризики, і все це. Но ми просуваємося трішечки, тихіше будеш, далі будеш. Я все ж таки сподіваюся, що до нас прийдуть і інші актори. І я навіть радію, що в цьому році до нас багато прийшло з інших театрів. Для мене ніколи в Запоріжжі не були театри, там якісь, от, що не треба туди йти. Я завжди за те, що приходили, ставили, щоб були якісь спільні роботи з між театрами, з іншими театрами. Тому що в нас все, і театрові перетворюються на якийсь такий творчий простір. Хтось приходить, коли є там годинка, хвилинка, приходить, щось робить. Неважливо, чи це буде моновистава, чи це буде якась там концертна програма, чи етнічна програма, чи просто якийсь квартирник. Ми всіх раді будемо бачити, і, мабуть, в цьому якийсь розвиток театру буде. Ну, наразі є вакансії. Вакансії є, да. Ми завжди, це треба слідкувати за оголошеннями. У нас є і конкурси, і головні режисери, і актори, і інші професії, які в театрі потрібні. Ми всіх раді будемо бачити. Нерідко такі питання ставлять люди, які не мають освіти, профільної освіти театральної, ставлять такі питання, чи можна потрапити якось до театру? До театру можна потрапити без освіти? Як волонтери, ну, можна потрапити без освіти, подивитися, як ми це робимо, або за цивільно-правовою угодою. Але так ставлять зараз правила в суспільстві, що треба, щоб обов'язково була освіта. Ми навіть беремо студентів, вони ще навчаються, але вони вже мають практику у театрі. І це дуже важливо, мені здається. Ну, ми всім відкриті, приходять і питають, і ми всі, якщо є така змога, всіх беремо. Тобто для людини, яка цікавиться театром, театр ВІ може бути такою школою? Звісно, звісно. І ще хочеться згадати, в цьому році дуже важлива театральна подія Запоріжжя відбулася завдяки театру ВІ. Так. Це, власне, ВІ-фест. Коротко, два слова. Ну, ми дуже раді, що ми
здорові залишилися після цього, що у нас все гаразд з психікою після цього, бо це, ну, виграти проєкт, а потім ще реалізувати його, і щоб це все вдалося, бо ми планували одне, там мінімальне, а вийшло у нас навіть… Це я нагадаю, за допомогою Українського культурного фонду. Всеукраїнський фестиваль театрів лабораторії «ВІФЕСТ». І ми планували 8 вистав, а вийшло 28 вистав. І я думаю, що для Запоріжжя це, ну, велика подія. Неважливо, театрал ти чи містянин, да, Запоріжжя, то це треба просувати далі. Треба, щоб, ну, головне, я не знаю, як нам всім стати проєктним менеджером зразу, але ми так, знаєте, наобум написали, пройшли, навчилися. І зараз пишемо нові вже заявки на Український культурний фонд. І хочеться, щоб він далі працював і був в Україні. Це ми хочемо провести літню театральну школу у місті Запоріжжя, запросити сюди фахівців, запросити тренерів, створити 4 вистави ескізні, які по глядачі оцінять. І найкраща вистава буде йти на сцені театру ВІ з співпраці з режисерами, драматургами з інших міст, регіонів. Поки що теоретично, хто зможе взяти участь у цій театральній школі? Ми не ставили ніяких вікових обмежень, бо мені здається, старші митці, їм потрібно передавати свій досвід молодшим. І так хочеться рівномірно сформувати цю програму. Десь біля 60 учасників буде, це разом з драматургами, з режисерами. Кожен режисер обирає свою творчу групу. І десь 10 днів, близько 10 або 12, може, не буде йти ця літня школа. І крім того, що буде освітня практична сторона, це будуть тренінги по хореографії, вокалу, по там перформативним видам іскусства, біоенергетика, якщо ми знайдемо фахівця, сценомова, сценрух, вони отримують навички. І крім того, за 10 днів вони повинні створити виставу, концепцію вистави, мінімальну таку, яку ми можемо показати, а потім, щоб вона далі жила, і поїхати на гастролі, на фестивалі, щоб був якийсь результат. Це саме для тих, хто вже працює в театрах, а для студентів театралів, чи от талановита людина може… І для тих, хто працює може... в театрі, талановиті люди і студенти. Чим більше у нас буде людей різних, творчих і відкритих, мабуть, і які хочуть щось створити, тим краще. Тоді я рахую, що ми щось створимо, і це буде якийсь мати резонанс в суспільстві. Ну, пропоную нашим глядачам звернути увагу на цю ідею, на цю… На наступний рік, на 2020-й, плани театру ВІЄ. І, як бачимо, дуже багато, дуже насичений був 2019 рік. І, слава Богу! Вам можу тільки побажати, щоб наступний рік ще більш був насичений, щоб ви ще більш творчо втомлені його завершували, ніж цей рік. Ну і ще у нас півхвилинки є. І попрошу тебе побажати щось і привітати наших глядачів. Що хочу побажати? Спочатку, щоб всі були здорові. І фізично, і психологічно. Щоб всі задуми, які всі задумали в цьому році або на наступний рік, щоб вони всі втілилися. Щоб у всіх була наснага і життя, і наснага, і хотілося жити, і створювати щось краще, незважаючи на всі негаразди, проблеми, які є. Щоб були здорові наші діти, наші батьки. Щоб глядачі приходили до нас в театр, і в нас не було квитків зайвих. Щоб ми їздили по інших містах і показували, що в Запоріжжі таке є, театр, лабораторія ВІ. І це не ВІЙ, а ВІ, і всі про нас вже знають. І хочеться, щоб про нас знали, приходили до нас, приїжджали з інших міст. І щоб у всіх все було гаразд. І мишеня охороняла в наступному році. Дуже дякую тобі за розмову. Приходь до нас ще, люблю з тобою говорити. Ну, а наша програма продовжується, і ще дещо цікавеньке ми для вас підготували. Ну, а на цьому все. Зустрінемося наступного року. Вдалих вам свят. Па-па. We'll be right back.